плануєте почати власний бізнес, але не вистачає зв'язків. Для цього ви не знаєте секретів нетворкінгу. З ними поділиться зараз гість у нашій студії Анатолій Клепач. До нас завітав зранку, і ми одразу будемо засипати його питання. Так, доброго раночку. Привіт. Привіт, привіт. Так, Анатолій, от розповідай. Взагалі, давайте спочатку розберемося нетворкінг, що це таке, так, нове таке слово взагалі сучасне. Для чого він потрібен? Давай так. Дивись. Я директор по продажам, да? Так. Я продаю IT-послуги своєї компанії, у нас нейромаркетингові дослідження є і розробка. Для того, щоб збільшити, не то, що збільшувати продажі, щоб твоя компанія знала, щоб ти міг робити якісний продукт і збільшувати продажі, потрібно спілкуватися з потенційними замовниками, да? Тобто бути по ту сторону. Так як в мене великий бекграунд в будівництві, в інших сферах, маркетингу, і коли я приходжу до клієнта, я говорю з його позиції, не з позиції розробника, а з позиції бізнесу, і говорю, а тобі, навіщо тобі мобільне приложення, да? Для того. Може, людина сама не розуміє, що воно йому потрібно. А коли ти ним починаєш спілкуватися на рівних, коли ти, він бачив тобі, що ти не прийшов просто йому продати щось, а він, що ти прийшов як експерт, який порадить, тому що я хочу, щоб його бізнес взлетів. І відповідно, в мене в компанії з'являється крутий кейс, того, що ми от там компанія, яка вийшла, наприклад, на американський ринок, да, і ми робили для неї мобільне приложення. Потім я буду продавати зовсім по-іншому. Для чого потрібен нетворк? Нетворк для того, щоб ти знаходиш друзів, партнерів, клієнтів, співробітників. Тобто ти починаєш не просто працювати, да, а ти кайфуєш. Ти кайфуєш від спілкування, ти кайфуєш від зміни обстановок, від нових класних людей. Я навіть ми сьогодні з вами познайомилися. Так. Я не міг собі навіть поставити, що я колись буду з ведучими, ще такими гарними спілкуватися. Диви, Катя вже поплила. Ну, класно. Ну, а ми взагалі дуже раді завжди щось нове дізнатися. Так. Да, і цікавим гостям, які розкриють нам деякі секрети. От ми прийшли до того, щоб для того, щоб розпочати власний бізнес, для того, щоб він був успішним, наприклад, потрібно знайомитися, так, з потрібними людьми. Так. Грубо кажучи, так? Можу розказати реальний кейс. О, давай. Я зараз являюсь ментором форум стартапів покоління Z. І в мене є Юрка, він з Житомира. Хотів відкрити крипто-кафе. Я говорю, ти знаєш, що таке крипто-кафе? Ти знаєш, що таке крипто? Ні, в Житомирі, в центрі Житомира. І ми щоб там розраховували з криптовалютою, так? А не справжньою Житомирі. І продавали на біржах, все. І в нього в цьому було прописано, що в нього буде криптоексперт. Я дзвоню товаришу, говорю, слушай, а скільки б стоїло в місяць, щоб ти поїхав в Житомир і людям розповідав про криптовалюту? Він говорить, 15-20 тисяч доларів. Дзвоню, говорю, Юр, тебе є в місяць тільки такі кости? Ні. І ми почали з ним шукати його потенціал, від чого він кайфує. Да? Оказалося зовсім іншим. Він кайфує від природи, від скалолазання. Да. Я говорю, слухай, нам треба робити бізнес. Ми робимо зараз під ключ організацію івентів на природі. От коли останній раз були на природі з палатки, з гітарою, шашлички. Ну, в локдаун це таке собі задоволення. Ну чого? В локдаун якраз і можна. Так, це ще подалі від цивілізації. Але давно і дуже хотілося. Правда, дуже хотілося. Тому що тебе немає. А, палатки, часу, можливості. Організація, це потрібно час організувати, все таке. А твоя задача тільки клікнути одну кнопочку. І Юрка для тебе зробила все, що угодно. О, от класний Юрка, слухайте. І тепер в нас, а я ж дружу з кучою айтішників, ми почали тестувати гіпотезу. Так. Скільки аж айтішники ж повинні балувати всі, знаєте? Ну, так. Там кава, чай, там печенька вже не працює, вже треба, ого, зарплату ж не всі можуть дати, а давати якесь прикольне велю. Зараз нове є модне ім'я, назва HR-бренд. Компанії. Так, і що це означає? Це, от, наприклад, ти шукаєш роботу, да? І тобі дають 2-3 офера по зарплаті, плюс-мінус, ок. Але ти дивишся Instagram, Facebook компанії і дивишся, де тобі було б круче працювати. Де крутий колектив, де якісь роблять івенти, наскільки компанія дбає про співробітників, да? Де тобто буде HR розкручує свою компанію для того, щоб вона була приваблива для шукачів роботи, правильно? Да, бо зараз, повірте, на одного співробітника, ой, скільки предложень на ринку. От, і що ми робимо? Я приходжу до друзів, собственника IT-компанії, їх, напевно, десь, навіть, більше вже 100. І говорю, пацани,
А якщо така тема, скільки ви готові за це платити? Ну, по сотки з чоловіка готов доларів. А Юра, ми там считали, не буде, це комерційна тайна вже. Считали, ми дзвонимо, говорить, соточка. Він говорить, все, полетіли. Зараз ми вже знайшли декілька компаній. У мене є друзі-оператори, яким не вистачає кейсів. Так. Ну, я привожу туди IT-компанію, привожу продакшн. Ми знімаємо крутий ролик для компанії HR-бренда, для Юри. Це така взаємовигода, взаємовиручка. Да, да. І всі отримують вигоду, всі кайфують. І от стосовно молодого бізнесу, да? І зараз пацанчик буде спілкуватися з собственниками компаніями, потроху-потроху розвиватися і заробляти. Тому потрібно перед тим, як щось інвестувати в себе, там не в себе, а потрібно знайти себе, свою тематику. Так. Слухай, Толь, а розкажи, будь ласка, дивися, якщо я правильно зрозумів, то в основі всього це правильна комунікація. Да. Якими навичками потрібно володіти, щоб комунікація була правильна, щоб тобі, як то кажуть, знаєш, всі двері були відкриті? По-перше, ти повинен бути щирий. Угу. От тільки якщо ти закритий, якщо ти стараєшся щось приховати, навіть в позі там сидиш, тобі людина не буде відкрити. Це перше. Друге – комунікабельність. Так. Тобто ти повинен собі розвивати комунікації, спілкуватися, тренуватися на кошечках, да, спочатку, як хлороформом чи як класний. Тільки це на вулиці, там, знаєш, приходити з кимось просто познайомити, запитати годину, щоб тобі не було... Для когось просто бар'єр щось запитати на вулиці. А знаєш, скільки людей не можуть цього зробити, бо вони соромляться? Я можу про це розказати. Як на цьому можна заробляти? На цьому можна заробляти? Да. Просто підходити до людей знайомих? Ні. На тому, що соромляться? Да. А, ні, ну це класно. Дивіться, є дві людини, вони між собою і конкуренти, не конкуренти, але один по компанії менший, другий більший. І той, що менше, ніколи не піде до більшого сказати: «Помоги, підскажи, як ти от розвивався». А вони приходять до Толіка, говорять: «Толік, а ти ж дружиш з тим?» Я говорю: «Да». «А можеш познайомити?» Я говорю: «Звісно». А тому, я розумію, ну, великому, да, цікаво поменторити. Ну, людина заробляє гроші, в неї велика компанія. І цікаво поменторити меншого і, можливо, потім і частку купити цієї компанії, ну, і розвиватися. Так. Я йому дзвоню, говорю: «Серег, чуєш, тут компанія є така-то, в два рази менше, хочу скакунути два рази, а не хочеш поменторити їх?» Взагалі, Толян, спасибо, я так давно хотів цього. На ізі. На ізі. І виходить, я тому допомагаю, але поки ми цю історію не монетизується, буде інша історія, трохи пізніше. Да. Ну, тут буде... Ну, тут навіть не потрібно гроші зробляти. Ну, типа, от заплати мені там... Я на секундочку, я просто поясню, друзі, наскільки важлива комунікація, тому що якщо ви вмієте знаходити спільну мову з людьми, іноді можна важливі якісь моменти для себе вирішити навіть без грошей або з мінімальним вкладенням. Просто, ну, це буде працювати як взаємовиручка, так? Клуб по інтересам, ви будете знаходити спільну мову з людьми. Ну, це правда дуже важливо. Дуже важливо бути майстром комунікації. Далі ми продовжимо, так? Так. Да. Відповідаю на питання Макса. Да? Ти, представим, трошки підкачав себе, так, проговорив. Ти повинен створити цінність. Ну, от, наприклад, припустимо, що завтра ти можеш стати перед президентом Америки, да, там, чи іншою якоюсь відомою людиною, якою ти хотів би познайомитися. А що ти йому скажеш? Привіт. Просто так не підійдеш. Ні, ну дивіться, просто... От пристав, ти підійшла, от пристав, тебе познайому. От ти мене просиш, Толян, познайоми нас з цим. Я тебе з ним знайомлю, а що ти йому запропонуєш? Потрібно знати... Дивлячись, наскільки співпадають наші взаємоінтереси. От ти хочеш з ним... От пристав, ти його підписаний в Інстаграмі, він тобі подобається. От є тебе кумир, з ким ти хотів би познайомитись? У мене єдиний кумир – це Ілон Маск і Шварценеггер, і все, на жаль. Круто. Я просто так зараз, дивись, якщо повністю відповісти на твоє питання, то я просто дивлюсь на людей цікавих, так? І я можу просто захоплюватися, проте я нікого до рангу кумирів не можу зараз. Ну, я трошки, так, перегнув паличку. Я говорю, припустимо, Ілон Маск, так? От ти повинен з ним познайомитися і не просто там йому щось продати чи це. Ні, ти хочеш, щоб він став твоїм ментором, наприклад. Ти хочеш запросити Ілона Маска? Я б сказав би, що я продав квартиру в Києві, купив собі Теслу, приїхав на цій Теслі до вас, будь ласка, візьміть мене просто на роботу. О,
Це вже крута історія. Тому що я вже купив Теслу, а він скаже, друже, навіщо тобі робота? Слухайте, у мене є Тесла. Щоб тобі працювати. Гарна ідея. Тобі ж, я веду до чого? Що ти повинен стати людині цікавий, щоб він з тобою міг спілкуватися, він повинен тобі задавати питання. Для цього потрібно багато вчитися. Для цього потрібно читати. А для того, щоб розуміти, що ти не можеш все читати, ти вибираєш, так як з Юрою, те, що тобі подобається. От, наприклад, від чого ти кайфуєш? От ти кайфуєш, наприклад, ти класно ведучий, да, ти починаєш розвиватися. Чесно, я в захваті від своєї роботи. Просто кайфую кожного дня. О, супер. Тобто ти починаєш прокачувати себе як ведучий, да, і розвиватися. Так. От. І далі починаєш уже вистраювати комунікації з людьми, наприклад, там в вищій каналі там крутіших ведучих, коучишся з ними, спілкуєшся. Все, і ти стаєш уже цікавий і ребятам, які тільки починають. Розумієш? О, слухай, оце класне питання. Дивись, я не буду казати коли, але зіштовхнувся з такою штукою. Я там до одного з топових ведучих України там звернувся, кажу, друже, привіт, мене звати Макс. Там, типу, я теж ведучий, мені подобається, як ти ведеш, хотілося просто познайомитись. І він мені написав щось на кшталт, типу, до побачення, коротше. А, так, так, і от мені цікаво, чи є якийсь спосіб побороти ось це, неприязнь там людей, які не хочуть тебе вчити, не хочуть ділитися навіть досвідом? А розумієш, таких, як ти, чи як я, йому пише сотні, тисячі людей. А для того, щоб виділитися, да, ти повинен знайти якусь от value proposition для нього, щоб він був цікавий. І навіть в тій самій структурі листа, який ти будеш йому писати, а ти повинен все чітко і коротко йому сказати, хто ти, що ти, для чого ти йому пишеш. От він в секунду повинен побачити і зрозуміти. Я писати не вмію, ну, не люблю. Я коли на свою роботу, я був віце-президентом IT-асоціації, я влаштовувався, я просто брав, це був карантин, я брав відосик і знімав, і говорив. Клас. Так як ти з Ілоном Маском, так само я тут говорю, я готов бути водителем, я готов бути охранником. Ну, коротше, я просто хотів розвиватися навіть в IT. І мені дуже з людиною сподобалася його там енергія і все. Тому, і да, і мені прям футбол раз п'ять. Типу, чувак, отак. Але я прийшов на одну конференцію, другу, пічив, спілкувався, почав там лайкати його. І, коротше, задовбав його. Він говорить, окей, на тобі два кейси, рішиш їх, я тобі зроблю. Ну, типу, запрошу на співбесіду. Я за сутки їх зробив, і мені дали дві должності. З цього вся мене почалася історія велика в IT, ком'юніті і все. Тому, що рекомендую? Вчора в мене був кейс. У нас була IT-конференція, не знаю, говорити, не говорити, хто це, зірка, да? Іде напротив, я бачу його і давно хотів познайомитися. Говорю, о, привіт, як справи? І пожав йому руку і пішов далі. Він повертається, і в нього дисонанс. Ми знайомі, не знайомі. Але він вже помітив тебе. Да, да, да. А то якщо б я йому почав би розказувати, я вас там, таких сотні, мільйони. Потім я на вулиці стою, і він ходить. І бачу, раз на мене подивився, другий раз. А мої ребята, з якими я був, говорять, ти що, його знаєш? Так, да, ми по 50 пили. Але по факту... Але твій авторитет вже зріс серед друзів, так? Level up. Але я їх майже не обманув. Він просто був на сцені, пив віскі, а я був в залі, пив віскі. Ну, просто різна комунікація, різні це. І він мене далі бачить і говорить, о, привіт, а слухай, а що за двіжуха? Говорить, IT ком'юніті, собственник IT-компанії, говорить, чуєш, в мене є цікаве приложення, до наша розробка для зірок, де тебе можуть купувати твій час, наприклад, там мерч, попити каву. Ну, давай поп'ємо з тобою каву. І не я в нього беру номер телефону, а він бере мій, говорить, так, диктуй номер. І в себе записує, і мені дзвонить. Слухайте, це майстерність, це правда майстерність. Так. І тут нібито ти не повинен там принижувати себе перед цією людиною в жодному разі, тому що ти теж багато чого вартуєш, але це питання часу, так, стати таким, як він. При цьому не образити його, так, щоб він не подумав, що у тебе якась корона на голові, і ти там вважаєш. Він ж головний, він бос. Так, це дуже тонка така грань просто. Тому я от, щоб починати, да, от молоді, мені сказали, що нас дивиться молодь в регіонах. Нічого неможливого не буває. Взагалі, просто. От просто треба захотіти і не купляти от курси, там різні от коучі, все. Ні. Вчися, знайди собі менторів,
по своєму рівню. Да? Наприклад, ти повинен рівень за рівнем переходити. Не сразу Ілона Маска, да? А кілька проміжуточних чоловіків. Так, ну спочатку, коротше, в Україні почати, потім з України вже. Я тебе познайомлю з українським Ілоном Маском. Це наш CEO нашої компанії. Він, здається, у вас був, Віталік. Віталій, так, про Ілона Маска. Ми спілкувалися про штучний інтелект. Дуже крута розмова цікава була. Так, що можемо попити каву, я тебе познайомлю. І просто нам проще попасти до Ілона Маска. Разом. Це мені подобається, слухай. Тому що в нас портрет Ілона Маска висить в переговорці. І ну, ми так націлені далі рухатися в сторону Америки. І тепер у нас залишилося з Ілоном Маском одне рукопотискання. Тобто, якщо я не помиляюся, 7 рукостискань повинно бути, так, щоб дойти до персони? Як мінімум, так. Ну, як мінімум. А тепер я знайомий з людиною і дружу з людиною, яка знає особисто Ілона Маска. Вау. Ну, це надихає. Ну, я навіть не знаю, що сказати. Що, ну, реально мотивує. Надо тоді зараз создавати цінності для того, щоб приїхати до Ілона Маска і сказати, привіт, ми от такі. От ми зараз і що працюємо над... Щоб зацікавити вже його так само. Да, крутим продуктом, щоб сказати, що в Україні не тільки програмісти, які щось там кодять, да, щоб нас не асоціювали з індусами, да, а щоб нас асоціювали з людьми, які комплексно вирішують рішення. Да, і ми збільшимо рейти наших співробітників, ми принесемо ще більше грошей в державу, ми принесемо ще більше цінностей, ми можемо... Ну, далі буде все IT. Все. Просто. Абсолютно. Ну, тобто, ми просто з Віталіком говорили про те, що штучний інтелект повністю буде захоплювати весь світ. Так. Тобто... І цього не потрібно боятися. Знаєш, є таке розуміння, якщо ти не можеш остановити толпу, возглав її. О, чому? Цікаво. Так. Слухай. Все так само з цим нейромаркетингом. Ми зрозуміли, що на цьому майбутнє комусь подобається, комусь не подобається. І ми почали перше в Україні робити мега-круті речі. І нами зараз і американці зацікавилися, і крупні світові IT-компанії, щоб упакувати це в продукт. Тому ми на вірному шляху. Знаєш, от навіть синергія. От з Віталіком ми познайомилися випадково. Я був в IT-асоціації. І ми якось так почали спілкуватися, і я з другом зрозуміло, що в нас є мега-синергія. Він мега розумний, а я комунікатор хороший. Клас, і оце така команда, так? Да, слухай, до речі, колись сидів з одним айтішником, і він мені сказав, що айтішникам класно ставити таке питання. Давай. Випадковості не випадкові? Ні. Все, видно айтішника зразу. Я не айтішник, понімаєш? Ну, ти ж, дивись, ти ж в цій сфері крутишся? Да. Так. Я хотів до вас прийти на ефір в костюмчик, в галстук, ну, знаєш, там, з іголочки. Але думаю, ні. Я розкажу, от, чого я в худі, да? Я навіть раніше не знав цього слова худі. Я теж. Короче, от, пристав, сидіть. Віталій, до речі, теж був у яскравому рожевому, хотів сказати, жовтому спортивному костюмі. Ну, Віталіка, може такий лук, а мені приходить. Бачите, я сама в рожевому, говорю в рожевому. От теж чомусь, щось тут є. Розумієш, коли я залітаю, от я активний, да? Я залітаю до айтішників, іменно кодер, от ці всі. І починає там, привіт, там то-то-то-то-то-то, в костюмі, в галстуки, і вони думають, опа-па. Ніби дистанція, тебе варто дистанціюватися. І мені собственники там починають говорити, Толян, слушай, ти починаєш пугати людей, вони відкривають твій профайл, бачать, де ти там раніше працював, і думають, що кожен айтішник де-то що-то грішить там на якихось сайтів, щось це. І вони, купи собі худі. Я говорю, що? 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 Купи собі худі і не знай проблем. От я в худі, в кросовках, а стільки костюмчиків і рубашечок пилиться. Ну, я скажу, що це саме крута штука. Що... Це настільки зручно, я тебе так сильно розумію. У мене є улюблений спортивний костюм, от Катя не дасть брехати. Ношу постійно і нічого не міняю. Улюблені речі. Так, головне, що тобі в них комфортно, так? Просто. І головне, що немає дистанції між людьми. Всі ми чомусь звикли так боятися вже людей. Ну, це ж і основна завдання комунікації. Правда. Тобто ти повинен відкритися людям, ти повинен з ним спілкуватися на одній мові. Ну, наприклад, з айтішником на одній мові не можна спілкуватися. У нас є такі... як професія, проджект-менеджер – це людина, яка знає ту сторону і говорить на нормальному язикі. Перекладач. Так. Тому що коли я залітаю і говорю, так, мені срочно треба оце, так, у вас там неділя часу,
вони починають нервничати, потім мені проджект говорить: Толь, давай через мене, будь ласка, давай. Ну, так, я чув, так і є. Так. Тому я не конкретно айтішник, а я більше, ну, я вивчаю цю тематику, але як продажнику мені цікаво більше бізнес-кейси. Ну, от, наприклад, ти говориш: Толь, я хочу собі мобільне приложення, да, у мене там є стартап. І ми з тобою сідаємо, починаємо розбирати, навіщо воно тобі треба, чи є аналоги, поняв? І чи є потенціал. І починаємо з тобою тестувати гіпотезу, да? Роботи, вони не роботи. А з допомогою нетворка ти цю гіпотезу от так вирішуєш, як з Юрчиком вийшло. Да? Мені не прийшлося давати рекламу, тратити на це гроші. Все. Я просто позвонив друзям, говорю: друзі, я зараз маркетологи говорять, розумні маркетологи говорять, ми не вирішуємо проблему, ми вирішуємо запрос. Є з айтішників запрос на те, щоб їхні сотрудники круто віддихали, да, і за рахунок цього вони збільшили кількість своїх співробітників. Ми його вирішуємо. Клас. Все. Ну і взагалі проблема – це погане слово, краще казати задачі. Будемо так? не використовувати взагалі, да, в принципі. Да. Тому я раджу всім, от, хто нас дивиться, максимально розкривати себе. Наприклад, для того, щоб мені от прийти в цю студію, я потратив дуже багато часу. Ну, я і був і військовим, і, ну, я не буду навіть це перераховувати. Шукав себе. Шукав, да. І, наприклад, вчора мені телефонує мама, говорить: чуєш, а чим ти взагалі займаєшся? І я почав її там словами пояснювати, там то, бо вони вже запуталися. Де я працюю, як я працюю. От я просто в кожній цій сфері шукав себе, знаходив, і зараз мені проще вирішувати компетенції, тому що тепер у мене всі клієнти. Тобто раніше ти, якщо будівництво займаєшся, в тебе узкий сегмент. Так. А IT, наприклад, я можу прийти от в любу компанію і не то, що передати, а сказати: о, слухай, тебе цього нема? О, тобі недовго сталося. Ні, не треба. Тобі недовго сталося, якщо ти не йдеш в технології, от дивись, твої конкуренти, раз, два, три, чотири, п'ять. У них вже є, так? Ти просто аргументовано доводиш, що їм потрібно. І все. І людина розуміє, що тепер я їй більше цікавий, чим вона мені. І все. І потім, коли це ще починає летіти хорошо, ну, коли ти робиш йому сайт, коли ти прокачиш. А нам буває, ми навіть буває, колись працюємо і в мінус для нас, бо ми розуміємо, що це перспективний клієнт, з яким можна там далі звуватися там, в партнерство. Можна... Це вже на перспективу. Так, да, да, да. Слухайте. Так, ну, слухай. Коротше, я так зрозумів, що комунікація править всесвітом, і ми з Катєю будемо покращувати комунікацію, ну, завдяки твоїм порадам. Дуже дякуємо, що прийшов. Друзі, показуйте, будь ласка, Анатолія. У нас у студії був Анатолій Клепеч, експерт з нетворкінгу. Ну, коротше, що робить? Комунікація править світом. Так, я думаю, цікавими були теми для розмови, і ви знайшли для себе багато корисного. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби було ще більше. Так, коли ви знайшли наш канал, підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, бо дзвіночок – це запорука оперативної інформації. We'll be right back.